Новий навчальний рік стартував сьогодні, 1 вересня, але за парти змогли сісти не усі учні. В освітніх закладах, які потрапили до червоної ковід-зони, будуть викладати дистанційно. Ну, а в решті шкіл уроки все-таки проводитимуть, але з певними карантинними обмеженнями. Як минув перший дзвоник в одній зі столичних шкіл, розкаже кореспондентка 5-го Ірина Саєвич. Вона зараз на зв'язку зі студією. Ірино, ми бачили твій сюжет про підготовку цієї школи до першого дзвоника і малювали ці ромашки діткам, але щось вони не змогли стати кожен акуратненько на ці ромашки. Каті, так, тут насправді дуже святкова атмосфера, і, власне, вже другий дзвоник сьогодні тут віддзвонив. Спеціально 1 вересня тут розділили на декілька частин. В школі є 6 перших класів, і тому 8:30 відбувся перший дзвоник для перших 3 класів. У 9:30 для іншої частини. Це зробили для того, аби уникнути скупчень. І, як ти вже зазначила, тут справді намалювали такі ромашки для того, аби діти могли встати кожен на своє місце. Частина з них таки дотрималась цієї вимоги і дотрималась дистанції, так би мовити. Інші діти, ну, через те, що це перший їхній день в школі, можливо, через хвилювання, не дотримувались цієї вимоги. Хтось підходив до батьків, хтось підходив до вчителів. Вчителі тут сьогодні теж виглядали по-особливому в костюмах Мері Поппінс. Таким чином запрошували, так би мовити, дітей у каску. На вході всім вимірювали температуру, і також всі охочі могли узяти собі безкоштовну маску або спеціальні захисні щитки, які напередодні 1 вересня закупила КМДА. Зараз в деяких дітей, в частини із них, відбувається перший урок. Всередину батькам заходити і стороннім особам заборонено, тому цей перший урок для дітей відбувається без підтримки мамусь і татусів. Вони у такій формі квесту вивчають будівлю школи, їдальні, бібліотеки. Сьогодні в них буде перший їхній обід. Які емоції вирвали у цей день, давайте послухаємо у коментарі батьків та дітей. Наша дочка щаслива була, хотіла дуже хотіла. Три останніх дня дуже хотіла йти до школи, до цього не дуже хотіла. Ну, у нас дочка в першому класі, ми особливо не хвилюємося. Сьогодні ходили в столову, в спортзал, в актовий зал, в бібліотеку. Мама мені покупала предмети різні, і ми приготували школу. Яким чином відбуватиметься навчання у цій школі, визначали самі батьки напередодні 1 вересня. Всі діти від 1 по 5 клас ходитимуть щодня на навчання у звичній формі, як і до карантину, втім з певними обмеженнями, у масках, звичайно, з дотриманням соціальної дистанції. А от учні молодшої школи обрали формат, коли ходять у один день ходять до школи безпосередньо, а в інший день навчаються дистанційно. Учні старшої школи навчаються тиждень через тиждень, один тиждень дистанційно, інший засвоюють матеріал тут вже безпосередньо в навчальному закладі. Які ще зміни і які емоції у самих вчителів? Давайте послухаємо у прямій мові. Вся школа готувалася до зустрічі. Ми навіть звільнили повністю двір, щоб батьки могли сьогодні сюди зайти, побути на святі у своїх дітей. Тобто всі інші діти, якщо і прийдуть до школи, то прийдуть на 11 годину, пізніше, коли вже першокласники підуть сьогодні додому. Тобто свято не змінилося, свято на душі. Триватиме свято тут і далі. Увечері відбудеться святкування вже для старшокласників. Катю.